Журналу «Березень-30», яким його бачать читачі з України та інших країн світу, дізнаємося від засновника та шеф-редактора всеукраїнського щомісячника «Березень» Фіделя Сухоноса. Дуже раді вас бачити, пане Фіделю. Як завжди, молодий, гарний, повний сил. Дякую, я можу... Давайте я буду триматися краще. Триматися? А як же, А мені приємно бути у вас на програмі, я не буду приховувати, ми ж давні колеги, і я... Пригадую вас ще зовсім юною, але так само такою шрудливою, як зараз. Ви робили тоді перші кроки, а зараз, ну, якби ви були чоловіком, я б сказав, таким змужнілий, правдивий, значить, вовк. Але все у вас гарно. Дякую. Дякую. Тому приємно говорити. Ну що, будемо сьогодні говорити про 30-річчя журналу. Це справді велика історія. І ви цей журнал засновували. І він розвиток свій вже 30 років тому. Тобто, ми можемо говорити про прогрес, так, про ті 30, більше 30 країн, 33, так, в які він потрапляє. І ви про це можете більше розповісти. Отож, що дякую за журнал? За запитання. Справді, це поважна дата. І ви знаєте, найперше, ну, скажімо так, хай це не прозвучить, може, не зовсім оригінально, що ми втрималися ці 30 років, тому що багато видань, які були ровесниками, так само нашої незалежності, паперових, виходили як журнал «Березень», в силу тих чи інших причин вони припинили існування. Ми живемо, і я жартома кажу навіть таку річ, що, наскільки мені відомо, десь пару, може, років навіть, тому «Нью-Йорк Таймс» перестав виходити в форматі паперовому. А от журнал «Березень» нехай надзвичайно обмежені. Як кількості. Вам це вдалося? Ви, може, поділитесь секретами, які є? Ви знаєте, секретів, як на загал, особливих немає, але вони полягають тут в чому. Найперше, те, що наша редакція, як завжди, доволі мінімізована, і фактично у нас немає жодного звільненого працівника. Окрім того, зрозуміло, журнал «Березень» не є комерційним виданням. Ми завжди були виданням, ну, я так дозволю собі, серйозним виданням для вдумливих людей. Я не заперечую, що можуть бути інші формати, можуть бути інші спрямування, але ми, от у нас така, яка от редакційна політика. А найголовніше, що нам дозволяє сьогодні продовжувати жити – те, що за три десятиліття, це справді і для людського життя доволі великий відтинок часу, ми, у нас формувався надзвичайно, ну, я б сказав, такий дружній, потужній авторський актив. Це люди, які пишуть... Колись, на початках, журнал «Березень» був гонорарним. Зараз ми гонорари не виплачуємо, але ті люди, які пишуть до нас, вони пишуть це з душі, їм це цікаво, вони співробітничують з нами через, ну, я б сказав, внутрішню потребу. І ще важливий такий аспект, що, скажімо, наша автура справді представлена широко в світі. Зрозуміло, що це представники української діаспори. Ясно, що для нас не пишуть не американські журналісти, не канадійці, але пишуть українські наші співгромадяни, власне, не співгромадяни, етнічні українці, і є, скажімо, професіонали так само. От мені приємно зараз згадати Микола Дупляк, професійний журналіст з Америки, але він йде у нас рубрику «За чистоту рідної мови». І сьогодні якраз доречно це згадати, День української мови та писемності. І ви розумієте, наскільки це наповнює певним символізмом і змістом, коли професійний журналіст з берегів землі Вашингтона, як прийнято так говорити, веде абсолютно професійно, ми сподіваємося навіть книгу випустити за його рубрикою, яка присвячена українській мові та літературі. Скільки взагалі рубрик є в цьому журналі? Взагалі, чим ви так привабили глядача? Ну, от ми зараз, читача, перепрошую, ми зараз справді вже зрозуміли, що тут багато є наукових таких видань, так? Ну, тобто ми можемо говорити про ті статті, які є, але все ж, чи є цензура? Хто переглядає потім? Чи ви цим займаєтесь? Є, я б сказав, найперше є самоцензура. Можливо, вона пов'язана з тим, що справді я як журналіст формувався ще в часи совєтської доби, тоді, коли абсолютно це було жорстко так. Але я думаю, що та самоцензура, яка сьогодні є в «Березені», вона не найгірша, вона полягає в тому, що ми намагаємось, знаєте, не бути таким бульварним виданням. Знову ж таки, хочу підкреслити, такі видання потрібні. Вони
вони викликають багатьох великий інтерес. Але про бюст якоїсь кінозірки ми ніколи писати не будемо. Оце наша самоцензура. Угу. А ви все ж отут є і друковані, і ну, є фото, і все решта. Тобто все це треба десь з видавництвом співпрацювати і все це видавати. І це ж за кошт. Тобто як тут? Ви маєте на увазі саме видання журналу? Саме видання журналу, так. Тому що втриматись, от, як ви сказали, так, ви 30 років все це робили, але ж останні часи не найкращі. Ну, звичайно, як говорив один кіногерой, білет без денег не дадуть. Так, так. Це правда. Що я тут хочу сказати? Ну, найперше, основний акцент ми робимо зараз, як і всі масмедійні видання, це на інтернет. У нас є веб-сайт, можливо, не такий розкішний, як в решті видань, але там можна завжди ознайомитись з останніми числами журналу і взагалі дізнатись про життя редакції, а це, як ви знаєте, не так дорого, це перше. Ну, а найголовніше, у нас є друзі, які за 30 років з'явилися, і вони нам допомагають. І це в інших країнах? І в інших країнах, і в Україні, не лише діаспора, і в Україні, тому що, ну, я вам скажу так, що щире, добре, українське слово все ж таки потрібне, я цьому радий. Так, ну, окрім журналу, це ж так один раз на місяць він виходить, так, а ви ще принесли тут різні видання, розкажіть трошки про них. Справа в тому, що... дякую, що це ви заакцентували увагу, справа в тому, що у нас з 1992 року є видавництво, ну, ми так, воно більше віртуальне, тому що, як такого видавництва у нас немає, але підготовка рукописів, тематичний, скажімо так, план, все це, звичайно, наше. Де ми випускаємо книги з української тематики? Їх вже вийшло, ну, близько до сотки, мабуть, наближається. І це дуже різні видання. От я декілька з останніх приніс, чим вони цікаві. Оце, наприклад, книга, бачите, з такою, може, в чомусь інтригую назвою, «Палка молодість моя». Як вона народилась? Це автор, молодий чоловік, звати його Петро Сабадин, він випускник, зараз вже він, як доросла людина, там не перебуває, Дніпропетровського обласного будинку для дітей з вродженими і придбаними фізичними вадами. Угу. І от така людина з непростою долею пише вірші. Цими віршами ми подрукували її в журналі «Борестен». Цими віршами зацікавились наші друзі, це 96-й відділ Союзу Українок Америки в Детройті. І от вони, скажімо, зафундували, як прийнято говорити, в діаспори видання цієї книжки. Чи от, скажімо, оця книжечка. Це книжечка називається «Христос веде до перемоги». Вона народилась як наслідок нашої рубрики постійної в журналі «Борестен» «Християнська сторінка». Її автор, провідник цієї рубрики, доктор теології, так само з Америки, Леонід Якобчук. І чим вона цінна і цікава? Тим, що вона присвячена безпосередньо бійцям, які зараз захищають Україну на Донбасі. Ну, це вже дозволю показати свою книжечку, називається вона «Чужа молитва». Це збірник оповідань, які, знову ж таки, розповідають про агресію Росії на сході України. Ну, і це лише деякі видання. У нас були доволі такі, ну, я б сказав, фоліантні видання. Скажімо, ми видавали два рази «Про Голодомор очами молодих» і «Не підлягає забуттю» збірник матеріалів, статей, художніх творів про Голодомор в Україні. Чи, скажімо, знову ж таки, остання книжечка, яка книга вже більш така меморіастична, вона тут представлена на обкладинці. Це директор коледжу електрифікації нашого Дніпровського, пан Микола Соколенко. От ми випустили спільно з ними книгу «Покликані нести світло». Справа в тому, що коледжу електрифікації нашому Дніпровському виповнилось 100 років. І чим це цікаво, це найстаріший профільний заклад нашого, не лише регіону України. І ця книжка цікава ще тим, що вона не тільки пов'язана з життям цього коледжу, вона пов'язана з історією України. А, пане Фіделю, справді журнал займається ще й благодійною діяльністю, і от тільки що ви почали про це вже говорити, так, це про, наприклад, видання ось таких віршів людини, яка має вроджені проблеми, тож розкажіть про це трошки, про цю діяльність. Ну, у нас, я б сказав так, давня історія.
стосунків з цим закладом. Ясно, що ми допомагали їм з допомогою доброчинців. І тут я хотів би сказати добрі слова на адресу, скажімо, наших національних місцевих товариств. Товариство азербайджанців України, їх там декілька, чи в Дніпрі, які діють, їх декілька організацій, але вони абсолютно завжди відгукуються на ті проблеми, які існують, на свята і таке інше. Вірменське товариство, грузинське товариство, Таміла Гваджаїя є така співачка грузинського походження, з якою ми б не раз проводили концерти на різдвяні свята в Сиротинці. Так що це все у нас проходить і триває. Ну, вже як традиція добра. Ну, от ви постійно займаєтесь, так? Ви започатковуєте ось такі ідеї благочинності. Ви шукаєте людей для того, щоб вони... Чи це вже просто вже постійні люди, які за 30 років набралися, і от вони видають багато чого, з вами співпрацюють, і їм приємно, просто так, як і вам, це робити? В принципі, я думаю, що ви правильно сформулювали, це в певній мірі постійні люди, але що важливо... Те, що за ці роки Бористен став не просто редакцією, вона специфічна редакція, вона ж основана, ну, видає журнал громадська організація, хоча ми співпрацювали з нашими вузами і серед співзасновників сьогодні Національний технічний університет Дніпровська політехніка. Так що тут таке поєднання чинників державних і недержавних, але, очевидно, більшість добрих справ робиться на громадських засадах. І з цієї причини, я б сказав так, утворився Бористенівський клуб тих людей, яким не байдужа доля України, не байдужа доля нашої мови, культури, і просто які сповідують гуманістичний принцип. От сиротини в Дніпрі яскравий тому приклад. А ви якось зустрічаєтесь клубом? Це приходять туди поціновувачі, можливо, там українських традицій, чи як от взагалі, як це відбувається? Як відбувається спілкування? По-різному, ви знаєте, ну очевидно, ковід вніс дуже сумні корективи в ці речі, але ми, коли були можливість, проводимо, у нас є партнери постійні, це ж знову ж та національна, той же Дніпровська та ж політехніка, чи от коледж електрифікації, ми з ними дружимо, ми проводили там різного роду імпрези, літературні вечори і таке інше. Ну, очевидно, з заокеанськими друзями є інтернет, спілкуємось і таке інше. До ковіду я доволі часто бував там, і я вам хочу сказати, що оця роль, ясно, що вона не така масштабна, але вона існує, я маю на увазі роль Бористена як місточка поміж материковою Україною і діаспорою. Тому що, ну, Америка, Канада вже якось звично. А от такій доволі екзотичній країні, як Бразилія, до речі, в ці дні святкується 130-річчя української еміграції до Бразилії, ми так само, скажімо, організовували різного роду спілкування. І от в Дніпрі, я хочу це підкреслити, це такий цікавий момент, сьогодні є почесне консульство Бразилії в Україні. Його очолює молодий бізнесмен, енергійна людина, такий Олег Василенко. Так от, консульство народилось завдяки ініціативі журналу «Бористен». Угу. А я, знаєте, тут подивилася тільки що фотографія така цікава з маршрутки. І тут ваше оповідання, так? Ну, ви так можете заінтригувати нас? Вже заінтригували фото. Ну, і тим, що тут написано, я так тільки почала пролистувати, я не знаю, що тут є, але мені дуже цікаво почитати, що там ви описуєте, що за історія? Знаєте, ця книжечка, вона художнього характеру, це художнє оповідання, але вони настільки, на превеликий жаль, з певних причин життєві, що деякі люди, які прочитали, казали, це документально, як того героя звати і таке інше. Якщо говорити про маршрутку, то ситуація така. Я думаю, що в тій чи іншій мірі навіть ви зустрічалися з такими ситуаціями. Повертається маршрутівка з так званої сірої зони, і їдуть дві волонтерки, і ті волонтерки щойно попрощалися. Ну, я сюжет довго розповідати не буду, але скажу, в чому сенс цього оповідання. Поховали свого побратима, а водій голосно включає русське радіо, звучить оця попса, офіцери, зрозуміла їх реакція, виникає конфлікт. Він настільки гострий, що вони встають з
маршрутівки і залишаються серед ночі серед самого поля. Реакція тих людей, що в салоні, ну, не найкраща, вони якби не стають на захист. І тут же ж проблема не тільки в тому, що хтось ідеологічні різні цінності, але й залишити двох молодих жінок серед поля вночі зимку. Причому це ж не виглядає, скажімо так, гарно. Угу. І потім вони знаходять свого приятеля, вони їдуть. Вже прямувала маршрутівка до Дніпра, і він їх підбирає, вони вже повертаються в Дніпро, і коли вони вже десь на під'їзді там чи на якоїсь відстані, вони бачать ця маршрутівка, на якій вони їхали в кюветі, там є жертви, швидка допомога, і найбільш драматургійно те, що побіля цього водійської кабіни лежить знекровлений оцей їх... Угу. Називаємо так, опонент. І вони його забирають, бо вони парамедики, і швидко везуть в Дніпро, щоб рятувати його, тим самим демонструючи, ну, скажімо, силу їх гуманістичних ідеалів. А скажіть, будь ласка, пане Фіделе, от ці такі історії, ну, вони справді можуть бути реальні? Ну, принаймні, вибачте, що я перебуваю, принаймні, я не раз чув в наших маршрутках російську попсу, коли наших людей вбивають на сході. Тобто це ось те, що ви пишете, то це художній зміст лише частково, так? Ну, все одно як правило, до сюжету життя підштовхує реалії життя, так? І ось тут багато є таких оповідань. Звісно, що хочеться почитати, подивитися, як ви пишете, а літературно дуже цікаво, тому що такі повинні бути все одно сплески життєві, щоб людина могла і заплакати десь, і, можливо, десь і посміхнутися, і пригадати, можливо, себе, чи вгадати когось, так, впізнати, можливо, серед тих оповідань. Але от чи ви пишете ці ж ваші оповідання, публікуєте в журналі? Борестен. Так. Чи він іншого характеру? Ні, звичайно. Я вам більше скажу, що свого часу журнал «Борестен» розпочинався як суто літературне видання, але потім життя примушувало нас шукати і різний формат, і інші підходи. Тому багато ми друкуємо, і по сьогодні друкуємо літературних творів. І з огляду на оцю тематику, яку ви зачепили, я хочу сказати, що от недавно у нас буквально днями виникла така ідея, ми її обов'язково в тій чи іншій мірі реалізуємо. Очевидно, ви знаєте, як журналістка чи просто людина, я надіюсь, не байдуже до українських справ, 5 листопада була чергова річниця самоспалення Василя Макуха. Людина, яка виступила проти русифікації, самоспалилась на Хрещатику в 68-му році. І наші активісти місцеві, молодці, відвідали цвинтар, він похований тут у нас на приміському цвинтарі, він вже жив в Дніпрі. Ми хочемо спробувати підготувати художню книгу, присвячену моєму подвигу. Але творчість – це така справа, вона складна. Ми не певні, чи вийде книга, але принаймні ті окремі твори, які можуть з'являтися, я думаю, вони все ж таки будуть, ми обов'язково будемо друкувати в журналі «Борестен». Пане Фіделе, ну і останнє питання. Ось з такої діяльності дуже серйозної, і просвітницька, і взагалі літературна, і журналістська. А який досвід ви винесли вже зараз, на сьогодні, і чим можете поділитися? От з-за того всього, що ви робите постійно. Знаєте, я скажу зараз банальну річ, але це справді життєвий досвід. Треба просто працювати. Тому що якщо не працювати, нічого не буде. Незалежно від того, будуть у вас можливості фінансові чи не буде. Цей світ підкорюють, роблять його кращим, все ж таки люди не ледачі. І мені ще подобається така фраза, що 99% таланту – це працелюбство. Оце гарантовано я виніс за 30 років редагування «Борестен». Ну, тоді сил вам хочеться побажати. Дякую. Більше терпіння, ну і надії, і справді усього, щоб вистачало для того, щоб далі продовжувати. А ви, Юлія, частіше посміхайтесь, нам оптимізму бракує. У вас гарна посмішка. Дякую. Дуже вам дякую, пане Фіделе. Фідель Сухоніс був сьогодні в нашій студії. Зустрінемось за декілька хвилин.